Сьогодні у програмі «Свекруха чи невістка». Таня, да. Чому ти викликала свекруху на двобій і що ти хочеш їй довести? Що я лучше. Замучила тебе свекруха своїми парадами? Прям от чересчур. Але чому свекруха вважає невістку кепською господинею? Що ти робиш? Бідки. А чого так голосно? Та чи зможе молода жінка перемогти матір свого сина? Вибір зроблено. І давай дивитись, хто приготував. Не пропустіть у найближчі 45 хвилин. Що ви дивитесь на мене? Біжіть! Прояви любові бувають різними. Для когось це часті обійми, ніжні слова, а для інших – бурхливі пристрасті і можливість не стримувати емоцій. Чи зможуть зрозуміти одна одну представниці двох різних світоглядів? Дізнаємо сьогодні під час кулінарного двобою. Знайомтесь, чоловік, що час від часу опиняється на різних любовних полюсах. Олексій, заходь, будь як вдома. Здравствуйте. Привіт. Хто був ініціатором участі у програмі? Супруга Тетяна. Що сталося, що не можуть поділити між собою твоя мама і твоя дружина? Воспитання внука. Але давай подивимось, чи тільки у вихованні справа. Сьогодні звання найкращої господині виборюють невістка Тетяна та свекруха Олена Олексіївна. Олексій – чоловік однієї та син іншої, хоче, щоб його жінки нарешті порозумілися та потоваришували. Було два мнення, я був по суті, не знав, кому піти. Ніколи би не хотів, щоб моя жена і моя мама конфліктували між собою. Мені болить, коли Таня може сказати щось, те, що мені не подобається, чи на сина, чи на внука, на Даню. Я роблю зауваження, я не терплю. Ми ругаємося і обіжаємося. Свекруха запевняє, її невістка – жахлива господиня. І весь час робить їй зауваження на кухні. Що ти робиш? Бідки. А чого так голосно? Та у побуті. Боже, а що це робиться? Тут взагалі прибирають? Невістка дуже втомилась від постійної критики, а ще звинувачує свекруху у згубному впливі на онука. Хай трошки пограється. І ви мені розбалуєте, і он дома мені також буде творити? Та сьогодні на кухні молода жінка рішуче налаштована довести свекрусі, що вона чудова мама, дружина та господиня. Хана, все, ховайтеся. От як воно буває, коли жінки мають різні погляди на виховання однієї і тієї ж дитини. Знайомтесь, свекруха Олена Олексіївна та її запальна невістка Тетяна. Здравствуйте. Добрий день. Доброго дня. Радий вас всіх бачити на моїй кухні. Таня, да. Чому ти викликала свекруху на двобій і що ти хочеш їй довести? Що я лучше. Доказати своєму мужу, що він зробив правильний вибір. І для цього тобі знадобилось прийти сюди, на цю кухню? Так. Да. Що дасть тобі ця перемога? Більше впевненості в собі. Хочу побідити. Прямо ж. Ви готові сьогодні перемогти невістку? Звичайно. Старше покоління переможе, молодше. Що це вам дасть? Ще раз доказати, що досвід і мама завжди праві. І ти будеш доводити, що досвід і мама завжди праві. Звісно. Дві мами, два досвіди, і подивимося, який з них буде сильнішим. За кого ти будеш вболівати? За жену, мені з нею ще жити. Мами, ми помиримося в будь-якому випадку. Питання номер два. У кого більше шансів перемогти? Я думаю, у мами. Тож я з мамою жив довше, знаю, як вона готовить, і опиту у неї все ж більше. Якщо переможе мама, якою буде реакція дружини? Та головне, щоб із дому не вигнала. Хана, все, ховайтеся. Чия кухня тобі більше подобається, мами чи дружини? Таня готовить більш швидкі блюда. Так. Печеночний пирог вона готовить швидко у нас. Ага. Курицю готовить швидко у нас. Мама любить таке більш запікати, м'ясо, рукави, духовочки. Угу. А поки що правила проекту. Отже, для приготування страви у вас буде зараз 45 хвилин. Усі необхідні інгредієнти вже чекають на вас у моїй коморі. Втім, щоб їх обрати, у вас буде лише 2 хвилини. Кожен сам за себе. Тут таке правило. Хочу зауважити, що кожен продукт, який ви візьмете, ви повинні будете обов'язково використати під час приготування. Коли ваші страви будуть готові, я сам їх підготую до подачі, щоб Олексій не здогадався, де чи я.
Після цього ми запросимо його, аби він оцінив страви і обрав переможницю. Добре. Запитання є? Ні. Звичайно, я хочу виграти в передачі. Просто спостерігати і чекати, поки мама і дружина для тебе готуватимуть. Ти будеш бачити не весь процес приготування. Ти не побачиш, які саме продукти взяла кожна із твоїх жінок у куморі. І, звичайно, ти не побачиш, як я буду готувати страви до подачі. Я готов. Давай тоді. Вперед! Дивіться просто зараз, плутанина у коморі. Хто сплутає інгредієнти? Фенхи? Ні, я не помню. Каперси! А що таке каперси? Чи допоможе свекрусі невістка? Ну, я смотрю, вона потерялася. Я чек з баклажану і там уже. Яка аварія станеться у боротьбі за продукти? Це оцет розливатися почав. Я вже чувствую, по мені тече. Хто з вас мандрував Італією? Ніхто. Я тільки по телевізору. Може, це і добре, тому що сьогодні ви вперше спробуєте приготувати таку дуже класну італійську страву, як капоната. Капо? Капера. Воно називається... Я не запомнила. А до неї ми приготуємо вишуканий омлет пуляр. Які варіанти, як ви думаєте, що це може бути? Ну, это паста, наверное, какая-то. Я не знаю вообще, что это. Ну, я слышала, как бы, но я... Мясо с каким-то соусом. Насправді не вгадали, хоча ти була ближче. Це овочева страва. Вона дуже смачна, вона дуже ситна. А омлет пуляр називають ще й яєчним пирогом. Капоната – чудова страва у розпал сезону баклажанів родом із Сицилії. Основа страви, а вже ж баклажани. До них томати, оливки, каперси та оливкова олія. Це овочеве рагу, окрім смаку та насолоди, насичує організм вітамінами та мікроелементами. Адже баклажани підіймають гемоглобін. Томати – прекрасний антиоксидант, а оливки та оливкова олія зменшують рівень холестерину в крові. Капоната подається як у гарячому, так і в холодному вигляді. Як закуска, наприклад, із омлетом пуляр. Різновидом омлету, який роблять зі збитих білків та який чудово смакуватиме на сніданок. Сподіваюсь, ви легко впораєтесь із сьогоднішнім завданням. Головне – запам'ятати інгредієнти. Для приготування вам потрібні баклажани, червона цибуля, помідори, селера, каперси, кедрові горішки, білий винний оцет, часник, коричневий цукор, насіння фенхелю, петрушка і базилік, оливкова олія і обов'язково оливки. Для омлету пуляр потрібні яйця, молоко і вершкове масло. Хочеш побідіти, тому воно немножко вилітає з голови. Просто розгубилася. Ще раз нагадаю, що на перебування у коморі у вас буде всього-навсього 2 хвилини. Що ви дивитесь на мене? Біжіть! А, чека, чека! А яку корзинку? Я не знаю. А що брати? А що робити? Корзинки внизу стоять, біля дверей. Паніки, потерялася, взагалі не поняла. Базилік, да, надо? Яйця. Яйця надо, не знаю, скільки яйць брати. Думаю, не побіть же, ну, як би надо. Яйця в упор не бачу. Фенхи? Ні? Я не помню. Оливки. Цукор я гляну, під столом був, за мене чорний я візьму. З цим скористаємося. Баклажани взяли, без баклажанів нічого не вийде. Баклажани. За баклажани взагалі забула. Каперси! А що таке каперси? Я ніколи не пробувала каперс. Без цього можна якось обійтися, без цих каперсів можна обійтися. Нашла. То хай вони їй дістаються. Кисі візьму, поміняє. Менше 30 секунд залишилося. Я думала, що буде... Падал. Просто не встигла вже розгледіти, де воно що було. Блін, воно випадає. Оцет розливатися почав в цю штуку. Я вже чувствую, по мені тече. Я баклажан взяла. 3, 2, 1. Топ! Виходимо. Все. Дивитись нема чого тут це роздивлятися. Виходьте, заходьте. Раніше треба було дивитись. Швидше. Дивіться без перерви на рекламу. Чому Олена Олексіївна вважає невістку поганою господиною? Замовляють піцу,
суші. Вони ще інколи беруть якісь полуфабрикати, по-бистрому в мікроволовці розігріли. Та чому весь час втручається у побут синової жінки? Що ти робиш? Держіть ви і бийте, як вмієте. Замучила тебе свекруха своїми парадами? Прям от чересчур. От прям. От надо зробити так, як я сказала. Давайте розбиратися. Яйця, фенхель, молоко. Ну, як мінімум, омлет у нас уже буде. Баклажан. Чорний перець. Оливки. Селера – корінь. Зазвичай означає зелене стебло. Якщо зелень селери, то кажу зелень селери. Винний оцет – прекрасно. Цибуля – синя. Помідорчики і базілік. Клас! Ви не взяли ніяких горішків, не взяли каперси, не взяли чесник і не взяли цукор. Значить, будете і зі звичайним цукром. Все прекрасно. Що у тебе тут? Молодець. Базилік і петрушка. У тебе є молоко і у тебе є яйця. Омлет точно вийде. У тебе є каперси. Я побідила. Ну, майже. Ти коли-небудь їла, пробувала? Я не знаю навіть, що це. Ти взагалі не знаєш? Ні. Це дуже смачна штука, вона має специфічний присмак, і вона є надзвичайно популярною саме в середземноморській кухні. Я ж не в Італії живу, я не знаю. Помідори, цибуля, оливки, чесник, винний оцет, фенхель, один сироцький баклажанчик і вершкове масло. Ти теж цукор не взяла? Угу. І селери взагалі у тебе немає? Ні. Оливки, оливки. Ну, вже нічого. Нормально. Нормально, так, да, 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 да. Вже не так, щоб зовсім, зовсім сирійська. Я бачив, що ти баклажани підкинула свекрусі. Угу. Мені здалося? Ні. Баклажани. Ну, я смотрю, вона потерялася. Я чек з баклажани і там уже. На механічно, я думаю, так оце взяла, та й мені кинула в торбу. І як вам такий вчинок невістки? Порадував. У вас є продукти, у вас є столи, у вас є все необхідне для приготування капонати і омлета пулен. Окрім однієї деталі. Вдягаємо фартушки. Тепер ви повністю готові і можна запускати таймер. Поїхали! 45 хвилин, відлік розпочався. А тепер Олексієві вмикають монітор. І з цієї миті він зможе спостерігати за тим, що відбуватиметься на кухні. Перше, що ми робимо. Баклажанчики чистимо, ріжемо і замочуємо у солоній воді для того, щоб прибрати гіркоту. Далі. Почистити цибулю, селеру, подрібнити чесник, порізати цибулю, селеру. Замучила тебе свекруха своїми парадами? Ну, як люба свекровь, мабуть. Прям от чересчур. От прям. От треба зробити так, як я сказала. Мама много делает замечаний, тому що все ж вона більше в житті повидала. Ну, готовить теж їду потрібно так, як говорить свекровь. Пішла моя свекровь демонстративно переварювати, сказала. Це не кава. Не їсти в... Заказну еду, пиццу, суши, все дела. Бывает и такое. Конечно, пицца и суши. Могу объяснить, почему так. Много работы, приготовление там мега-супер-блюд сложных, нет времени. Я спитаю у вас, чем ваша невестка готовит своих хлопцев? Мясо периодически тоже делаем. Ну, быстро купили в рукаве, в духовку, все. Я думаю... Замовляють піцу, суші. Вони ще інколи беруть якісь полуфабрикати, по-бистрому в мікроволовці розігріли. Зачем нам кухня? Ми будемо ходити до тебе обідати. А ви часто їм поради даєте? Да. Пусть. Я послушаю, зроблю по-своєму. Що ти робиш? Бідки. Чого так голосно? А як по-другому? Можна взяти рушничок, підкласти під дощечку. Прошу. Та ні, держіть ви і бийте, як вмієте. Хто б сумнівався? Гад
багато страв знаю, як приготувати смачно, але швидко. Так. Тобто можна щось заздалегідь зробити. Заготовочки. Да, ті ж зрази зробити. Хочуть робити не на тиждень, ні на місяць, ні на рік, у консервацію теж не хочу. Олексій любить консервацію? Ну, якщо мама передасть, то так. Да. А що він любить? Помідори. Помідори більше Таня їсть. Свекруха смачно готує? Так. Да. Ну, для мене поняття домашнє – це немножечко другая. У нас принцип домашньої дієти – купили м'ясо, замаринували в духовку, гречка, ріс, макарони, 2-3 дні є їда. Тобто домашня, вона може бути полезною, здоровою і без майонезу, жирного такого, прям слишком жирного. Вот. Конечно, свекруха любить жирне. Ну, буває, так, да, буває. Майонезу додати, салатик, да, м'ясо да, з майонезом, так? Да, так, да? Да, звісно. Та ж, типа, у мами. Мамі можна. Опять салат з майонезом? Мама Ліна, ну ви ж знаєте, ми такого не їдимо. Таня, можна подумати полуфабрикати? Корисніше. Які полуфабрикати? Хінкалі, пельмені, піца. Думаєте, що я нічого не знаю, чим ви харчуєтесь? Ну, ось краще попробуй, як на стіл. Ні, ні, спасибо, я такого не їм. Не хочеш? Ходи голодно. Твої принципи. Крім того, що це має бути швидко і бажано, щоб це ще й привезли. Ну, це прості от блюда. Наприклад, по-быстрому замаринувати м'ясо і його в духовку. Закинути курячі грудки в пароварку. Да, я плов люблю от в мультиварці. В мультиварці, ну да. За 40 хвилин, да? Да. О. В связи с тем, что поправилась, держу диету и держу всех на диете. Олена Олексіївна, як вам Таня як господиня? У неї охайно в домі? Я думаю, що перед нашим приходом готуються, але коли ми приходимо так от швиденько, то не дуже. Що не так? Пил, не прибрано, плінтуса не протерті. Вещі розкидані. Вона робить це втихую, мені здається, коли я не бачу, коли я десь відвернулась, де що не так, де що неправильно. Да, вещи у нас всегда лежат, поэтому мы пришли, разделись, бросили и спокойной ночи. При том, что от дитини постоянно намагают. Слідкуй за своими речами. Своих речей розкиданих вони не бачать. Це цікаво, треба буде поговорити ще про це. Боже, а що це робиться? Тут взагалі прибирають? Мама Ліна, лежитесь, отдыхайте, прибирають, просто не успели. Не переживайте. Так хіба ж тут можна лягти? Ну, нічого страшного, отак от. Чуть-чуть так в сторону, лежитесь, все. Я на роботу, мені некогда. Боже, хазяйки. І що, і правда ви прибираєте в квартирі тільки перед приходом свекрухи? Чуть-чуть був бардак, і тут оп, свекров на пороге. Да. Ну, це ж закон подлості, так же ж завжди буває. Слухай, я так розумію, ти взагалі не прагнеш стати такою прямо ідеальною господиною. Я бізнес-леді. А чим ти займаєшся? Я мастер манікюра. Якщо вибирати бит і роботу, то, звісно, робота у мене победить однозначно. А що ще, на думку свекрухи, ти робиш не так? Воспитую ребенка, да. Это наша, да, точка приткновения. Может назвать дурачком чи сына, чи внука. Це занадто. Я лишу вас родительских прав. Заберу ребенка к себе. Дивіться просто зараз, що у свекрусі не терпить невістка. Подриває, так скажемо, авторитет мой перед ребенком. Які це більш для виховання, бабуся для баловства. Та за що зневажає свого чоловіка? Ні-ні-ні, мамина лялечка. Мамина лялечка. Двометровий бородатий мужик. Нужно же маме зробити приємно, що ми її вважаємо. Ти сувора мама. Я вважаю, що він мужчина, і він має рости. Чувак провинился, получай. Ну, звичайно. Подрывает, так скажем, авторитет мой перед ребенком, потому что, когда он приезжает домой, он же думает, что все можно так же, как у бабушки. Угу. А я объясняю, что так, как у бабушки, нельзя. Это было у бабушки, дома свои законы. Олена Олексіївна. У бабусі все саме має бути смачненьке, бабуся дозволяє більше того, що дозволяли батьки, а батьки – це більш для виховання, бабуся – для баловства.
Розумієш, він зі мною веде себе зовсім по-іншому. Ну да, не треба вчити в школу, не треба робити уроки, не треба застилати ліжко, не треба мити миски, бо я ж це пороблю і проконтролюю, що він їв чи не їв, і що йому подати, чи розігріти. А там вимагають, як від дорослого. Виключай, виключай, я тобі ще час назад сказала виключати. Даніл, цілий час граєш, я сказала, виключай комп'ютер. Ти що, мене не слышиш, или що? Знову кричиш на дитину? Да, уже час грає. Таня, в його канікули. І що? Хай трошки пограється. Тобто ви розбалуєте його, да? А мама потім буде плоха. Таня, мене син поганий виріс? Непоганий. Бабуся завжди права, гуляй з дитинкою, гуляй. Ви свого сина теж так виховували? На жаль, ні. Мене виховували доволі, доволі жорстко. Думала, що все встигну, все встигну. А зараз розумію, що втрачений час не повертається. Дитину треба балувати вчасно. У мене це більше непонятне відчуття, чому мені запрещали те, що зараз розрішають йому. От мені це непонятно. Бабусі і мами хай балують дитину, а чоловіки хай встановлюють рамки. Ага. А свекруха зараз опікується своїм сином? Так, да, передаєте йому судочки з їдою. Все, що їм сподобалося, воно все в судочки і поїхало додому. Скільки років твоєму чоловікові? 28. Я не поняла. А що ти робиш? Їм. Що ти їш? Шубу. А де ти її взяв? Мама передала. Ага, значить, в 10 вечора ми їдемо шубу. Тобто ми хочемо не влізти в джинси і ще й в ці двері. Та мама ж на всіх приготувала. Єш, єш, окей, все, твої проблеми. Давайте перевіримо, а от наскільки ти добре знаєш, що твоєму чоловікові потрібно? Давайте. Олена Олексіївна, згодні влаштувати невеличке змагання з невісткою? Звичайно. Ми зупиняємо таймер. Хто переможе, той отримає від мене невеликий приз. Зрозуміло, що запитання будуть про Олексія. Перше запитання. Який предмет у школі він просто ненавидів? Відповідай перше. Математику. Математику. Англійську. Англійську. Тому що мама мене віддала на англійський. У мене була англійська школа, кожен день два уроки, тому я його з дитинства ненавиджу. Правильна відповідь англійського. Він не зараз англійською не дуже? Чи... Он взагалі не хоче на ній розмовляти. Він її знає? Так, да, він знає, але не хоче розмовляти. А чому? Що трапилось там з англійською? Йому не сподобала вчителька. Наступне питання. Яке перше чергове завдання він хоче виконати цього року? Частично достроїти своє жилье. Одружитися офіційно. Дом потрібно до кінця року успіти накрити. Для чоловіка вміння правильно обирати завдання, от вибудовувати їх згідно пріоритетів, є надзвичайно важливою якістю, правда? Так. Да. Будинок він хоче добудувати. За 3 роки я ж сина забула. Останнє запитання. Чому Олексій бачить власний розвиток? Програмування. Лічний? Ну, в IT. За великим рахунком, ви обидві дали однакову відповідь. Програмування – це є частина інформаційних технологій. А що? Ні? Це питання. Він зараз працює в IT, але все ж таки програмування – трошки вищий напрямок. Зараз хочу розвиватися в IT-сфері. Олексій відповів нам – IT-сфера. Відповідно до цього бал іде невістці. І ви самі у цьому винні. Погоджуюсь. Ти, мама, просто розумієш, що на даний момент ми мало часу проводимо в місті. Вітаю тебе з перевагою в 1 бал. Звичайно, що шкодує, десь була прогалина. Значить, я хорошо знаю свого мужа. Достатньо для того, щоб відповісти за нього на якісь питання. Запускаємо знову таймер, поїхали. О, клас. Я для тебе маю приз. Спасибо. Тепер у тебе теж є селера. Мені подобається такий подарок. Ти скаржишся на те, що свекруха втручається в життя своїми безкінечними порадами. А твій чоловік теж вважає так само?
Он говорит, ну, сделай, как хочет мама, все равно мы потом сделаем по-своему. Нужно же маме сделать приятно, что мы ее уважаем и слушаем. А если совпадает мнение, почему бы не сделать? Олексій робить мамі зауваження, щоб вона не втручалася у ваше життя? Не робить. А тобі хотілося б? Ну, іноді. Може бути, коли от прям перебор, так. Да, так, да, можливо. Можемо рухатись далі. Зараз нам треба обсмажити баклажани. Разом із цибулею туди додаємо селеру, часник, помідори, додаємо насіння фенхелю. І зараз мали б додати цукор, якби ви його не забули взяти. Вони часто спілкуються, зізвонюються, да, зустрічаються? Так, зізвонюються кожен день. Сейчас же мама звонит, то есть нужно отчитаться, как провел день я и ребенок. Звонит. Каждый вечер. С такой подколочкой. Твоя невестка от меня, представляешь, не пришел домой ничего кушать. Или там, хочешь, пожалуйста, жалуйся. Все равно ж не появится, я же не побегу сразу в магазин и буду ему готовить кушать. Ти ж розумієш, насправді, да? Ти будеш знати, що він там зізвонюється два рази на день з мамою, то ти його почнеш підозрювати або називати маминим синком. Або... Мамина лялечка. Мамина лялечка. Да. Ні-ні-ні, мамина лялечка. Мамина лялечка. Двометровий бородатий мужик, мамина лялечка. Ні, то я точно не мамин синок і не папин синок. Олена Олексіївна, а ви мамині лялечці якісь зауваження робите? Звичайно. За дитину. В основному за дитину. Багато вимагають від дитини. А Олексій підвищує голос на Дані? Підвищує. Даніл, який телефон? Я сказав, іди помий посуду після себе. Тільки поїв, одразу побіжав грати. Давай, вставай, посуду іди мой. Так. Я не поняла, в чем проблема? Ты что орешь на него, а ты что пошел сразу играть? Я сейчас тащу обоим. Быстро мыть посуду. А меня за что? Быстро, я сказала. Вы чули, как он на него кричит? Да. Ну, конечно, надо накричать, если ребенок не понимает несколько раз. Бабусі це болить. Вы вважаєте, що це неправильно? Неправильно. А як ви думаєте, якби Данило був рідним сином, ставлення до нього було б інше? Думаю, ні. Тань, ти сама вважаєш, що така суворість – це правильний підхід до дитини? Не завжди. Якщо б він був реально вредним дитином, як є діти, він дуже смішльний парень. Я думаю, це більше не жорсткість, це більше, щоб він був мужиком. Воспитание. Чтоб он не был как мамы на ляле. Ты сама часто поднимаешь голос на Дани? Сейчас нет. Раньше, когда я и была и мама, и папа, и добытчик, и хозяйка, все вместе, и я могла не сдержаться. Так, Данил, давай правильно все делай. Угу. А ну... Неправильно. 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 Данил, в чем проблема? Что такое? Я не могу понять, для кого ты учишься? Для меня или для себя? Ты нормальный вообще? На, делай все свои уроки сам. До свидания. Сейчас я стараюсь сесть, поговорить, потому что 9 лет такой возраст, где-то плюс-минус он уже переходной, и на меня он может озлобиться. Я пытаюсь разговаривать. Может, це ваші поради і зауваження так впливають? Це почалося саме тоді, коли ви почали намагатися впливати на цю ситуацію з вихованням Дані? Або вона все ж таки вже розуміє, що так не можна поводитися. Може, все ж таки слова, знаєте, як вода камінь точить. Мама її навчила много чому. Є кому кого послухати. Настав час додати каперси і оливки. І залишаємо тушкувати, нехай тушкується. Дивіться без перерви на рекламу, шокуючі подробиці про методи виховання невістки. Що мав зробити Даня, щоб отримати ремінця? Чи усвідомить Тетяна, що руйнує атмосферу у родині? Ти від мами любов бачила?
Олексій піднімає руку на Даню? Ні. Для мене це дико. Тань, як ти ставишся до фізичного виховання? Таня може дати легенько по жопі йому. Могу вже, да, ляпнути. В моєму дитинстві я теж отримала по жопі ремнем. Обидно, родителей у меня нет. Я понимаю сейчас, когда я выросла, что это было не просто так. У меня мама очень лидер, и она хотела, вот, чтобы все было по ее. Вот так, как она сказала, стоять, бояться. Что мав зробити Даня, чтобы отримати ремінця? Обнаглел. Словесно он просто перешел грань. Разговаривал, как будто она его подружка с улицы. Сама это делай. И да. Она достала ремень. А, ну у него любимая тема «Я уеду жить к Лене». Кто-то в Лондон, а он к Лене. Может быть, я буду в возрасте мамы Лены и тоже буду говорить, да, я была не права, била ребенка, да, там так нельзя. Пока я считаю, что я права. Настав час для омлету «Пуляр». Жовтки і білки з трьох яєць відділяємо. Жовтки збовтуємо з цілею молоком, виливаємо на пательню, нехай трішечки припечуться. Тим часом ми зіб'ємо вінчиками білки в піну, піну до крутих піків. Виливаємо на жовтки, які вже схопилися, і смажимо без кришки до готовності. Олена Олексійовна, ви говорили ще на початку нашої програми, що ваша невістка часто готує із напівфабрикатів. Хочеться якоїсь ерунди, каких-то сосисок. А Даня вам скаржиться, що йому хочеться чогось бабусиного? Ні, він не скаржиться, він тільки просить. Якось був випадок у нас, що Таня розказує, які вона страви там, щось ізиска не готувала, свято якесь було. А дитина сидить, грається на телефоні, каже, краще б ти борщу каструлю наварила. Мама, что у нас сегодня на обед? Пельмени, сынок, и телефон убери. Лучше бы ты мне борща сварила. А борщ ты покушаешь у бабушки. Ну, правда, я не успеваю. Ну, а ты умеешь варить борщ? Да, да. О, тоже быстро, кстати. Я не любитель жидкого вообще. Борщова заправка? Да, заправка теж присутствує. Скажи, а ти яким взагалі хочеш бачити свого сина у майбутньому? Успішним, звісно, хочу бачити свого дитину. Хотіла б, щоб він був схожий на Олексія? Да, він і буде на нього похож. Я вже це бачу. Він же його виховує. Всі говорять, що Даніл на мене похож. Олена Олексійовна, як ви думаєте, у парі Таня та Олексій, хто кого більше любить? Думаю, мій син більше любить. А чого не вистачає? Турботи, судочки на роботу скласти, а не мама зробить це. Ти поможи чоловіку. Забота – це приготувати завтрак. Пока там он пошел в душ, я ему приготовила завтрак. Да, это бывает редко, но тем не менее. Как вы думаете, помидоры, которые вы делаете для Алексея, это тоже прояв любови? Ну, звичайно. Стоит. Батарея любови стоит. Да. То есть Таня теоретично могла бы тоже проявлять свою любовь через консервацию. Да. Милый, привет. Я позаботилась о тебе и тебе банку помидоров закрутим. Скажешь, ты больная? Взагалі, хоч одну банку чогось законсервувала? Ні. За ці 3 роки? Ну, мені кажеться, це за 50 буде. Тобто ти збираєшся першу свою банку законсервувати, коли тобі буде 50 з плюсом? Ну, може бути, це ко мені раніше прийде, але поки ні. В ближайших років 10 я не буду консервувати. Ага. Мама все робить, Таня, тому туди навіть не лізе. Ти навіть не здогадуєшся, як рано це до тебе прийде. Ох, Боже, ужас який. Повір мені, бо я вам прямо зараз пропоную провести невеличкий експеримент. У вашій страві не вистачає дуже важливих інгредієнтів. Немає коричневого цукру. Угу. І найголовніше, навіть цукор – це не так важливо, як горіхи.
Для того, щоб врятувати вашу капонату, вам треба виконати моє завдання. Хто з вас перша законсервує дві банки помідорів, отримає від мене приз? Я би хотів на це посмотрети, як вона буде консервувати перший раз в житті, а ще й помідори. Помідорчики. Зараз поставимо сотейники з водою. Треба просто стерилізувати банки. Ужас. Як стерилізуються банки? Ну, я не знаю, кипятком, мабуть. Але ми ж люди 21-го століття. Да. У нас же є мікрохвильовка. Ти вперше в житті стерилізуєш банки. Давай зробимо це урочисто. Браво! Перший крок на зустріч 50+. Це такий процес, треба вистояти. Водичка закипає. Краще було б, якби виграла невістка. Вона показала, що я це можу. Мама, я це можу, мені це під силу. Так, помила помідорчик, молодець. Далі, на літр води дві ложки цукру, ложка солі і ложка оцту. Я вже проіграла. Де мої банки? Так прискорюйся! Таня, у нас отам, розумієш, це німецька збірна із консервування. Звісно, стільки вона працює практики. Чітко, жодного зайвого руху. Кришки мої тут. Кришки, так. Да. Мені треба сюди заливати, так? Да? Так, да, заливай, заливай, заливай. На кону смак страви, яку буде коштувати твій чоловік. Тяжелая битва человека с ключом. Все чудово! Ставить галочку маме Лене, то что она умеет. Мы летом купим помидоры и починаємо закрывать. Олена Луцівна, я вітаю вас, ви отримуєте від мене приз. Хоч невістка і програла, зате навчилась консервувати і точно зможе колись скористатись такою корисною навичкою. Кедрові горішки. Ви моєму сину було добре. Я поділюсь всіми горішками в тому числі. У вас залишилося менше хвилини, додавайте горішки до капонати для того, щоб вони все-таки прогрілися разом. Яким взагалі було твоє дитинство? Ну, хорошим. Більше, звісно, ми часу проводили з бабушкою. А мама? А мама працювала. Ти від мами любов бачила? Вона і от любить на 100%, і також на 100% вона може наказати, обідіти від любви до ненависті. Вот так от. Які у тебе стосунки з мамою зараз? То хорошо, то плохо. Ну, конечно, сейчас лучше, чем там в какой-то переходный период. Я рано повзрослела, рано стала самостоятельной и, как раньше, наверное, уже не нуждаюсь. Она, ну, как маленький ежичок, кишки, что-то не так, вот уже ховается в клубочек. Скажи мне, будь ласка, Таня, тебе сейчас вистачає материнской любви? Нет. Я думаю, моя мама компенсирует это, то, чего Тане не хватает, потому что они очень хорошо ладят вместе. Пусть они где-то конкурируют за ребенка, у них разногласия, но когда они сидят вместе, разговаривают, то по ней видно, что они друг друга понимают. А ты бы хотела, чтобы у тебя была такая мама, как у твоего человека, как Олена Алексеевна? Да, конечно. Хорошая, заботливая мама – это же всегда прекрасно. Твоя родная мама, она дбает про Даню? Нет. Лена ему больше дает, чем мама моя. Любить чужого ребенка силой невозможно. Она его любит, да, она хочет ему больше любви, тепла, внимания. Олена Ксина, у вас есть родные внуки? Нет, еще не было. А еще дети есть, кроме Алексея? Була дочка, зараз нема.
Що сталося? Біда сталася. Хворіла на 12 років. За 17 років. 29 років не втратила. І плачете вона при цьому? Ну, як воно може не боліти? Ну, завжди буде боліти. Когда вообще родители теряют ребенка, конечно, они уже трусятся над вторым, если он есть. Вы хотели бы, чтобы Таня заменила вам доньку? Звичайно, хотела б. Вона нагадує дочку вспыльчивостью, импульсивностью. Я домагаюся приймати так, що б я зробила своїй дочці і чого б я не зробила. Я ніколи буду намагатися не зробити зайвого. Она же мама Лена. Она, в принципе, ну, я не чувствую, что она там чужая тетя. Таня для нее сейчас есть как дочь. Она ее воспитывает и помогает ей. То есть нет такого, что у Тани с мамой конфликты. Мама учит Таню. Мне в этом повезло. Ваш час вийшов. Готуючи капонату та омлет пуляр, ми з вами проговорили, як на мене, дуже і дуже важливі речі. Важливі для вас усіх, адже турботу і любов отримати реально хочуть усі. Але от чи можуть усі її дати? Ось цьому, в чому питання. Мені залишилось підготувати страви до подачі і запросити сюди Олексія. І вже за кілька хвилин ми дізнаємось, хто найкраща господиня у вашій родині. Усього за кілька хвилин ви дізнаєтесь, хто готує для Олексія смачніше – турботлива матуся чи темпераментна дружина. Та чи зможе його вибір змінити ставлення дружини до власного сина? Дочекайтеся. Ви маєте це побачити. Хто отримає звання найкращої господині – свекруха чи невістка? Вибір зроблено. І давай дивитись, хто приготував цю капонаду. Дізнаєтесь одразу після короткої реклами. Не перемикайте! З вами знову свекруха чи невістка. Територія поділу горщиків та пателень. Сьогодні за звання кращої господині змагалися невістка Тетяна, яка не вміє і не хоче консервувати, і її свекруха Олена Олексіївна, противник напівфабрикатів та шанувальниця майонезів. Хто з них стане найкращою господиною за версією смакових відчуттів Олексія? Дивіться просто зараз. Свекруха готувала капонату та омлет пуляр за таким рецептом. Розрізала баклажани та замочила їх у соляному розчині. Почистила та нарізала цибулю та селеру. Обсмажила баклажани з цибулею, додала туди селеру, помідори, насіння фенхелю. Посолила та поперчила, вкинула оливки і горішки та залишила тушкувати. Тим часом почала готувати омлет пуляр. Відокремила жовтки від білків, збовтала жовтки з сіллю та молоком, вилила на сковорідку, щоб трішки припеклись. Збила в круту піну білки, вилила їх на припечені жовтки і залишила смажити без кришки до готовності. Невістка готувала за тим самим рецептом, однак вона використала каперси та часник, а також горішки, якими з нею поділилась свекруха. До тушкованих овочів жодна з господинь не додала коричневого цукру, бо вони забули його взяти. Омлет-пуляр невістка приготувала за тим самим рецептом із тих самих інгредієнтів, що і свекруха. То хто ж переможе у кулінарному двобої? Готову капонату і свекрухи, і невістки я виклав на хлібні тости. Це капоната. А це омлет пуляр. Ну, на вид вроде бы неплохо, главное живым остаться. Ти про реакцію сторони, яка програла? Конечно. Насправді, якщо без жартів, то обидві твої жінки впоралися абсолютно геніально, і мама, і дружина. Але перед тим, як ти почнеш куштувати, маю тебе запитати. Ти чув, ти бачив все, що відбувалося на цій кухні? Да. Є щось сказати з приводу того, що ти почув? Я думаю, Тані потрібно підтягнути з помідорами і закруточкою, ага. Потренуватися, крутити. Так, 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 так. Я ж говорила, після 50 буде баночка. Ну, а так все хорошо. Ще я, оказується, тиран.
Я сделала в воспитании своего сына то, что нужно, наверное, немножко себя сдерживать. И не делать тех ошибок, которые, например, делали в моем детстве мои родители. І я, ну, може, я зі своєї сторони буду до нього ставити ті вимоги, які ставлю до нього вдома. Свекров права в тому, що він ще маленький, і то, що потрібно ще відноситися до нього, як до дитини. Покажу, що любов'ю може виправити дуже багато. Що забагато любові до дитини не буває. Зараз його вустами буде проголошено, що оця страва мені смакує більше, а значить її авторка отримає звання найкращої господині у родині. Куштуй! Це бізе? Так. Це омлет пуляр. Я би вибрав більше этот. Тепер пробуй капонату. Капоната основна. Вона складніша, вона багатша на смаки. Кого вибрати, я не знаю, чи хто зробив, то вже не знаю, але вибір мій. От. Отже, тобі більше подобається ця капоната, ніж ця. Да. Однозначно. Чому? Однозначно, ти можеш сказати? Однозначно. Тут вона більш вкусна, тут чувствуються овочі і всі інгредієнти. Тут вона більш солена. Что-то здесь перебивает весь вкус. Все, ясно. Вибір зроблено. І давай дивитися, хто приготував цю капонату. Це твоя дружина. Сам не ожидал, что Таня победит, потому что как бы все же мама больше времени на кухне проводит. Рада, что ей страва сподобалася сынові. И вона зрозуміла, что це не так складно. Все как бы произошло так, как должно было произойти. Ти отримаєш звання найкращої господині у родині. Спасибо. І до нього приємний бонус 10 тисяч гривень. Ми ж одна сім'я. Участвовали вместе. Потом мы поделимся. Сядем сегодня вечером, будем делить и решим, куда потратим деньги. Не то, що виграти, я їм душу готова віддати, аби в них все було добре. Мені вже не так багато потрібно в цьому житті, я всім забезпечена. Це була програма «Свекруха чи невістка». Я Григорій Герман. Щастя вам у ваших родинах і до зустрічі на телеканалі «Україна».